Друзі, якщо вже ми говоримо про скандали і сварки, то я вам чесно скажу. У моєму рейтингу причин для сварки на першому місці стоїть спільний похід у магазин. Запитайте мене, чому не ремонт? Панове, тому що ремонт – то причина не для сварки, а для розлучення. Друзі, уявляємо собі ситуацію. Вона і він прийшли разом в модний бутік. Валік, виходь! Лена, я в тому не вийду. Валік, виходь! Там є люди? Тут нікого нема! Точно? Точно! Ну, от бачиш! А зимою вони б коштували в два рази дорожче. А до зими я в чому маю ходити? До зими ми тобі на літо купимо оці прикольні топсайдери. А може кліп Вахіни? Я тебе не розумію. Я тебе теж. Валік, топсайдери – це такі туфлі, які взуваються на босу ногу. Лена, ти що, вже взагалі здуріла? Я сандалії на носки вдіваю. Вот, в цьому і проблема. А я хочу, щоб ти був стильний. До топсайдерів ми тобі купимо оці прикольні штани чінос. Лена, скажи, ти ті слова просто на ходу придумуєш? Валік, чіноси. Це такі кольорові штани, які завужені донизу і закачуються. Я їх ніколи в житті не вдіну. Через те, що вони закачуються? Через те, що я греко-католик. Валік, слухай, ну давай хоч купимо оцей прикольний шарф. О, шарф прикольний, давай його візьмемо. О. Скільки? Валік, знаєш що? От просто згадай, як ти раніше ходив. Як нормальний мужик! Як лошара! Ти заправляв светр в штани! Ти вдівав туфлі до спортивного костюму! Ти ходив в майці, в сеточку! Лена, це маскировка! Я на Троєщині живу! Йдемо на секонд-хенд? Ну, йдемо на секонд-хенд! Валентин Сергійчук, Володимир Жогла! Бачите, це ще одна різниця між чоловіками і жінками. Всі жінки люблять шопінг, жінки люблять робити покупки. Чоловіки ненавидять шопінг, чоловіки люблять, коли їм роблять презент. І я так само дуже це люблю, коли роблять презент, саме тому я так люблю своє день народження. Мені не так давно стукнуло 35 років, от, і я себе, знаєте, на чому зловив? На тій думці, що 35 – це дуже цікавий вік. Найкраще про цей вік висловився мій на той момент 7-річний син. Я перед тим встиг сходити з малим на фільм, на останню частину «Термінатора». Хто дивився останню частину? П'ята частина «Термінатора». Є люди, які є, ви, та? Бачили? Бачили? Ну, от вам буде смішно, а решті – ні. Ми з малим сходили на «Термінатора», і через пару днів після цього ми приходимо з моїм Дмитром на новий канал. Я заходжу в піар-відділ з дитиною за руку, а в мене в піар-відділі на каналі працюють одні жінки. Молоді дівчата, постарші, трохи сива одна є. От. І ми заходимо, а я коли заходжу в жіночий колектив, ну я ж не можу просто так зайти. Я ж зразу заходжу, туди комплімент, туди шутягу, пів-пів-пів. Ну і дівчата всі сміються, хтось щиро, хтось чисто з поваги, от як ви зараз. Але вони сміються, як би там не було, і я до свого малого повертаюся, кажу, ну що, Дмитро, бачиш, твій старий ще щось може? Розсмішив дівчат. І мій Дмитро повертається і каже, старий, але не іржавий.